На сьогоднішній день темпи поставки нас не задовільняють. Дуже знизились темпи поставки ресурсів. Ми, якщо за позаминулий перед цим тиждень, ми відправили 23 чоловіка, 28 чоловік збройні сили. В минулому тижні 16 чоловік. Ну, на сьогоднішній тиждень, в зв'язку з тими всіми заходами, які проводяться і на рівні голови обласної державної адміністрації, керівників обласного рівня всіх силових структур, обласного військового комісаріату, ми плануємо на цьому тижні відправити війська 30 чоловік, але все рівно ця цифра дуже мала. Ми тільки підходимо до 40% виконання завдання, біля 300 чоловік. Нагадую, що завдання у нас по п'ятій хвилі мобілізації біля 800 чоловік, ну, з урахуванням того, що трошки більше 250, це ми подаємо борг по минулій четвертій хвилі мобілізації. Якщо рахувати тільки завдання, виконання завдання п'ятої хвилі мобілізації, у нас десь приблизно біля 60% виконання завдання. Нагадую, що згідно указу президента Верховного головнокомандувача Збройних сил України, у нас мобілізація в цьому році почалася 20 січня і буде продовжуватись на протязі 210 діб. Згідно рішення начальника Генерального штабу, п'ята хвиля буде завершуватись 18 числа червня місяця. Після цього з 19 червня по 8 липня буде проводитись оповіщення, виклик військової комісаріати, проведення медичних комісій, з'ясування сімейних обставин військовозобов'язаних. І після цього з 9 липня буде проводитись поставка мобілізаційних ресурсів уже по шостій хвилі мобілізації.